Доброї години, друзі! Як завжди, у цій порі погода на 9 каналі. І з вами Юлія Красовська. Вихідними у Дніпрі опади не припинятимуться. В суботу це дощ зі снігом у супроводі щільного туману і поривчастого змінного вітру силою до 15 метрів на секунду. Видимість на вулицях від ночі до сутінок не більше 1 кілометра. Атмосферний тиск понижений, а на термометрах 2 морози до світанку і ще найбільше 1 з мінусом по обіді. Неділя значно прохолодніша, за вікном від 6 до 2 нижче нуля і безупинний сніг. Туману за цієї доби не буде, а значення атмосферного тиску повернеться до меж норми. Вітер також трохи послабне до 11 метрів на секунду і набуде західного напрямку. А добре себе почувати за будь-якої погоди допоможе оброблена 6 ступенями очистки вода від торговельної марки «Водолій». Це чиста вода від чистого серця. Марганець та Нікополь протягом вихідних вражатимуть тим, що найвища температура в цих містах буде не вдень, а за темної пори доби. Нічні 3 і 2 градуси тепла, по обіді понизяться до 2 морозу. Затемна в суботу через високі температури передбачається злива і щільний ранковий туман. Вітер на півдні області найсильніший цього ж дня – 16 і 17 метрів на секунду відповідно. А тиск атмосфери комфортний, однак сильно зросте у неділю. На криворозьких термометрах уночі також плюс 1 градус. Дощ із туманом у цю пору не забариться. Однак вже скоро теплі показники зміняться на морозні 4 з мінусом, а неділя постане взагалі без опадів. Жовті води натомість матимуть діапазон 5-1 нижче нуля і легкий сніг за другої доби вихідних. За першою в обох містах понижений тиск атмосфери та північно-західний вітер потужністю 17 метрів на секунду. Північні регіони Дніпропетровщини також із постійними опадами та суботнім туманом від ночі до сутінок. За низький тиск за цієї доби лише у Кам'янському, а у решті міст за високий у неділю. Перші райони з Новомосковськом затемна матимуть 6 морозу, Павлоград – 3 із мінусом. У полудень температури на півночі наступні – мінус 2, мінус 1 та плюс 1 градус. Найбільші пориви вітру тут становитимуть 15-14 метрів на секунду. На поточну годину прогнози синоптиків вичерпано. Бажаю вам безтурботних вихідних та повного відпочинку. На все добре і до нової зустрічі на 9 каналі.